У столиці Китаю в останні тижні найманнішими вважається сонцезахисний одяг, адже вже майже місяць температура повітря у Пекіні вище 35 градусів за Цельсієм. Великий попит спостерігається на капелюхи, маски для обличчя і на рукавники з охолоджувальної тканини, до яких ще технології вдаються китайці, щоб не перегрітися цього літа. Далі у сюжеті. Сонцезахисний одяг у тренді в Пекіні. У місті вже встановлено температурний рекорд. 28-й день поспіль температура тут тримається вище за 35 градусів Цельсія. Великий попит спостерігається на капелюхи з широкими крисами, маски для обличчя і на рукавники з охолоджувальної стійкої до ультрафіолетового випромінювання тканини. Мені зовсім не подобається засмагати. Деякі роблять це спеціально. Засмагла шкіра теж гарна, але мене дуже турбують потенційні шкірні захворювання чи поява ластовиння. Гадаю, сонцезахисний одяг має дихати і бути тонким. Інакше влітку дуже жарко, також важко дихати. А дехто вдається до допомоги технологій. Наприклад, такий капелюх обладнано вентилятором. Цей вентилятор живиться від сонячної енергії. Продавці в магазинах сонцезахисного одягу зазначають, що цьогоріч з'явилося багато товарів різного кольору і з різної тканини. Так, сонцезахисний одяг, охолоджувальні рукави, а також головні убори продаються дуже добре. Цьогоріч набагато більше людей гуляє і дуже жарко, тож можна вдягати цей одяг щодня. Утім, не всі покупці готові таке носити. У захисному одязі ходити жарко, хоча він запобігає сонячним опікам. Особисто я намагаюсь уникати прямих сонячних променів, а не носити такий одяг. Так трохи прохолодніше. Місяць тому в Пекіні було оголошено червоне попередження про небезпеку високих температур. Воно стало першим за останні 8 років.